Нестача скриньок, залишені бюлетені в кабінках та їх неправильна видача – одні з найпоширеніших порушень, які зафіксували на Волині під час місцевих виборів. У поліції зауважують, всього за виборчу добу надійшло 51 звернення від громадян. Серед них 39 не підтвердились, а от по двох матеріалах склали адмінпротоколи. Один стосувався агітації. Ще один заявник вирішив свідомо обманути правоохоронців та викликав їх безпідставно. А от у Ківерцівському районі зареєстрували навіть кримінальне провадження. Під кінець роботи виборчих дільниць, це одна із членів виборчої комісії, вирішила проголосувати за себе та ще за свого чоловіка. Вкинула бюлетень не свій. Внесено відомості в ЄРДР по статті 158, значком 1, частина 3. Ведеться розслідування. Тож тепер порушниці загрожує штраф або виправні роботи. Не обійшлося на дільницях і без курйозів. У Луцьку спостерігач вистрибнув у вікно. Це трапилося на факультеті історії, політології та національної безпеки ВНУ близько 22:30. Ми встановили, комісія працювала, не бажала переривати свою роботу, відчиняти двері. Спостерігач не бажав залишатися так довго на місці. Через двері не міг вийти, покинув приміщення через вікно. Правопорушення в цій події ніякого нема. Факт такий мав місце. Дільниця була на першому поверсі будівлі, тож все обійшлося. Також, за інформацією громадянської мережі «Опора», на одній з дільниць у Ковелі скринька для голосування частково потрапляла в поле огляду камери відеоспостереження приміщення. Були і випадки пошкодження бюлетенів. Зокрема, на дільниці у селі Комарове Камінь-Каширського району чоловік розірвав отриманий виборчий бюлетень та покинув дільницю. У селі Іванівка Володимир-Волинського району замість жінки у списку виборців помилково підписався її батько. Після цього донька передумала брати бюлетені та здійснювати волевиявлення. Ангеліна Гущина, Дмитро Костючик, 12 канал.